знаєте, дивлюсь на мене, син 15 років має. Дуже класний вік. І я дуже багато що взагалі не знаю. Що він знає? Я чуюся часом дуже незручно, бо досвід життя – то одна справа, але те, як діти розвиваються сьогодні, як вони швидко йдуть, які вони є абсолютно, абсолютно інші, але прекрасні. І в цей час, коли сидить бабця стара під хатою, і то бурмоче, бурмоче, весь кілмуде, весь мусів брат, весь кілмуто. Я вам бажаю всім згадати вас в юності. Просто згадайте собі, що ви чудили. Правда? Кожен має свою історію, що розказати може не кожному, але має що. Тече вода каламутна для вас з тим, що треба дозволити любити і жити.